Обов'язковий температурний скринінг, вхід до приміщення виключно в масках та по черзі. У Дніпрі продовжують готувати виборчі дільниці до другого туру виборів міського голови. Дві з них розташувалися у 28-й школі. Ми зараз встановлюємо кабінки, ми зараз збираємо урни. Ми в п'ятницю у другій половині дня будемо встановлювати столи та стільці для роботи комісії. Окремо встановлена кабінка для тих виборців, які мають підвищену температуру. Приміщення дільничної виборчої комісії також готово, скриньки зібрані. Списки виборців ми сьогодні отримали. Директорка школи, де розмістилися виборчі дільниці, розповідає, вдруге підготуватися до дня голосування було значно легше. Що зараз набагато легше, набагато простіше, ніж було в перший раз, бо ми вже йдемо по тій дорозі, яку добре знаємо. Розмітка зроблена, все підготовлено. Члени виборчих комісій кажуть, до голосування в умовах карантинних обмежень готові. Є одноразові маски і рукавички, вже на своїх місцях засоби для дезінфекції та санітайзери. Залишили доробити небагато. Поставити кабінки, столи, ну, в принципі, от, як говориться, підійти к старту, повному старту. Ну, я думаю, що фініш буде замечательний, тому що ми стараємося підготуватися в повному об'ємі. Щоб розмежувати виборців, на дільницях організували по два входи. Загалом 22 листопада у Дніпрі працюватимуть 425 виборчих дільниць. Найбільше їх у школах та закладах культури. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».